Три людини загинули, п'ятеро поранені. Другу ніч поспіль Дніпро під ворожими обстрілами. Цього разу окупанти вгатили іскандерами по житловому кварталу в середмісті. Ракети скерували і по автотранспортному підприємству. АТП знищено. Під час сильної пожежі вигоріли вщент 52 автобуси, ще 98 пошкоджені. У місті понівечені також 4 багатоповерхівки, гімназія, котельня, магазин, адмінбудівлі та автівки. Посеред житлового кварталу після удару вирва діаметром 7 метрів та 2 метри завглибшки. Масштаби руйнувань бачила Анастасія Вільхова. Півсотні вщент згорівших автобусів, потрощені вікна та випалена земля. Ще до вчорашнього дня одне з автотранспортних підприємств Дніпра перевозило до 9 тисяч пасажирів щодня. Коли прилетіло, водій Сергій повертався з вечірньої зміни. Я возвращался с маршрута, время было 22:30, за угол этого здания я повернул и прозвучал взрыв. В автобусі, яким керує чоловік, вибило всі шибки. Сергій дивом залишився неушкодженим. На час завдання удару, ну це надвечері, заїхали усі автобуси з міських маршрутів. Це ну, на той час, ну я так десь там 50 водіїв, які заїхали. Які здавали зміну, здавали виручку. Це були дівчата-касири, це були механіки КП, це була нічна зміна слюсарів, це був шиномонтажник. Ну, десь 70-80 людей було на території підприємства. Я ну, підкреслюю, це цивільні особи. Російська ракета вбила 3 людей, 5 поранені. Автобуси АТП працювали на чверті маршрутів Дніпра. Сьогодні виїхали на лінію лише 14 бусів. Насправді втрата понад 150 автобусів – це суттєва втрата для міста, але ми всю ніч намагалися знайти резервні автобуси по іншим автопідприємствам. Станом на сьогоднішній ранок у нас не працює тільки один маршрут і будемо сподіватися, що завтра вже він відновить свою роботу. Ударна хвиля прийшлася на ліцей, що поруч. Понівечені шибки, потріскані стіни та покручені двері. Так росіяни привітали педагогів напередодні Дня вчителя. Коли я це побачила, серце просто жалося, сльози на очі. Тут мене має, зустрічає прибиральниця, ми з нею обійнялися, розплакалися. Ну, без сліз це неможливо, коли бачите оці, я ж кажу, оці порожні зіниці своєї улюбленої, свого закладу. Важко це було все сприймати, дуже боляче. Сьогодні вчителі скасували дистанційне навчання, прийшли до школи, аби прибрати. Звичайно, велика лють, тому що саме в цьому кабінеті це без перебільшення живе патріотизм. Потрапляють в кабінети української мови, там, де національні символи, там, де зберігаються традиції, звичаї, культура нашої країни. Друга ракета росіян прилетіла в середмістя Дніпра. По цьому житловому кварталу окупанти вже гатили 3 тижні тому. Це вже думаєш, як то раніше казали, другий раз не падає, то думаєш, ну, може, мабуть, третій, я не знаю. В мене, дякувати Богу, були відкриті вікна, ну, жалюзі оце так злетіли, ну, а і посипали людей вікна, чутно було. Вибиті шибки та двері, купа розтрощеного скла. Люди поволі оговтуються та обережно визирають зі своїх понівечених квартир. Така атмосфера панує в місці ракетного удару. У мене винесло вікно, ну мені от його утром приклеїли на обратно, ну а що із того получиться? Як надовго це буде? Тому що з рами вилетіло повністю. А на 5-му етажі вон балкон розвернуло, рознесло, і там взагалі по квартирі сплошний кавардак і страшно сказати. У Дніпрі поблизу місць влучання ворожих ракет розгорнули пункти прийому звернень мешканців. Заяви потерпілих від обстрілу рашистів приймають поліціянти. Анастасія Вільхова, Віталій Правдюк, Open News, телеканал «Відкритий».